Вітаю всіх глядачів Галичини. Це програма «Про головне в деталях». Ми починаємо підсумовувати тиждень, що минає. І в цій частині програми будемо говорити про перші підсумки діяльності нової непересічної мистецької галереї, яка діє в Івано-Франківську. Це простір сучасного мистецтва ЧЕЧ. Скоро, незабаром виповниться 3 місяці, як вона діє в нашому місті. І про досягнення і перспективи поговоримо з художником-концептуалістом Мирославом Єрмаком. Вітаю вас в нашій студії, пане Мирославе. Вітаю вас, пані ведуча. 3 місяці, незабаром, так? В середині березня? Так, в середині березня. Скромний термін, але що вдалося вже досягнути? Насправді в Івано-Франківську існує певна ініціативна група, яка вирішила, зрештою, давно, ще 25 років тому, динамізувати художнє життя, художній процес в Івано-Франківську. І напротязі цього всього довгого періоду відбувається певне життя в царині мистецтва, зокрема, у тому форматі, який ми знаємо під назвою «сучасне мистецтво», англійською мовою «contemporary art». І 3 місяці тому нам вдалося відкрити Івано-Франківську нову, доволі простору, гарну галерею, яка має назву ЧЕЧ, яка займається проблематикою сучасного мистецтва. Всі завжди питають, що це таке ЧЕЧ, і я завжди кажу, що це є діалект, гуцульський діалект, архаїзм. І так колись називали гірський потік, тобто швидкоплинна вода, яка набирає кількості навесні і восени дзвінкість, як в пісні відомій. А ЧЕЧ – це навіть річка є ЧЕЧ в Калузькому районі. Отже, наша галерея займається сучасним мистецтвом, і нам вдалося за цей період зробити 2 дуже важливі, з нашої точки зору, виставки сучасного мистецтва. І навіть зараз я хотів би запросити людей, тому що саме завтра буде останній день праці виставки, яка має назву «Колекція», і яка сама назва говорить за її тему. Ми піднімаємо проблематику колекціонування, збирання творів сучасного мистецтва, і така важлива фундація в Україні Zenko Foundation, які займаються збиранням, колекціонуванням сучасного українського мистецтва, люб'язно надали нам ряд своїх творів для показу івано-франківцям. І цілий місяць, з кінця січня, і от завтра останній день, івано-франківці мали можливість переглянути картини топових художників українського сучасного мистецтва, які насправді в переважній своїй більшості навіть вперше в Івано-Франківську. Власне, це буде не просто закриття, але буде якийсь перформанс? День, звичайно, галерейний буде традиційний, але окрім того, завтра в рамках закриття галереї відбудеться мистецький перформанс. Нагадаю, що перформанс – це мистецтво дії. Буду провадити свій перформанс, який я започаткував у 2016 році під назвою «In vino veritas». І я створюю певні артефакти за допомогою червоного вина. І під час створення якоїсь такої картини, такого артефакту, я запрошую до спілкування, до розмови важливих і цікавих для мене людей. І на фоні цієї розмови, яка відбувається, нам вдається відтак створити певну картину. І завтра люб'язно погодився взяти участь зі мною як візаві в моєму перформансі «In vino veritas» івано-франківський письменник Тарас Прохасько. Отже, о 16-й годині, якщо комусь цікаво, сучасні формати, я запрошую на наш перформанс. Якщо ми вже почали анонсувати, то знаю, що 7 березня теж має початися відкриття виставки Ярослава Яновського. Так. Чому вона приурочена? Так, насправді, окрім того, що перша наша виставка була – це репрезентація автури івано-франківських художників в своїй широті, які займаються сучасним мистецтвом. І в грудні ми відкрили першу виставку, яка мала назву одноіменно «ЧЕЧ», де були показані художники, які, якщо їх так делікатно назвати, вони трошки не характерні для мейнстріму, для загальної течії мистецтва, але які шукають своє обличчя, вирішують якісь цікаві для себе чи для суспільства ідеї. І там широко були представлені івано-франківські художники. А наступна виставка, яка відкривається одразу ж після оцієї нашої виставки «Колекція», це є виставка відомого івано-франківського і самобутнього художника Ярослава Яновського. Будуть представлені його артефакти у форматах скульптури,
живопису. І тут слід сказати, що Ярослав Яновський теж є одним з учасників відомого такого явища в мистецтвознавчих колах, яке має назву «Станіславський мистецький феномен», його художній сегмент цього процесу. Отже, я теж думаю, що люди, які цікавляться мистецтвом, їм так само буде цікаво прийти о 18-й годині в середу 7 березня. Запрошую. Ну, я нагадаю, що адреса галереї ЧЕЧ – це вулиця Коновальця, 81. Тому що вулиця Коновальця, 80А. Так. Тобто знайти можна. Коли повернуться до назви ЧЕЧ як струмок, як гірський струмок, наскільки ця назва зараз характерна для мистецтва, сучасного мистецтва, в тому числі для Івано-Франківському контексті? Тобто ви закладали, напевно, це констатація факту, чи це, можливо, бачення майбутнього, яке ви хотіли бачити цей розвиток мистецтва? Знаєте, сучасні процеси, вони вимагають короткості, скороченості і точності. І от слово, яке має лише три літери, тобто навіть дві, чи і е, тобто така коротка назва, вона запам'ятовується, а певна символіка, що який би не був гірський потік, інколи він затихає, але насправді він постійно набирає сили знову і знову. Це так подібно, як і з тими процесами в художньому житті Івано-Франківську, що стосується формату сучасного мистецтва. Інколи нам вдається вийти на широку публіку, загальноукраїнські формати, ба навіть на міжнародні, так як це було минулого року, Івано-Франківську. Київські художники показували свої твори в Дрездені, наприклад, у Венеції, що це було взагалі безпрецедентно. Це виставка художника Ростислава Котерліна в рамках Венеційської бієналі. Тобто, а інколи є певні якісь затишя, і ми якісь показуємо локальні спокійні явища. Так що постійна пульсація води, живої води художнього процесу. А сама публіка, теж пульсує, можливо, цей інтерес? І загалом, якщо порівняти івано-франківську публіку і європейську публіку, ми вже звикли десь протиставляти себе, відчувати провінційними, наскільки наша публіка, ну, я запитаю, прямо провінційна. Маєте рацію, і це справді це дуже цікава тема для розмови. Дійсно, місцева публіка безумовно відрізняється від публіки в цивілізованих країнах. Ну, згадаємо просто, що у них історично не був перерваний якби освітній процес, буттєвий процес, і культура як така там виховується з маличку, і насправді батьки з дітьми ходять до музеїв, на виставки, на галереї, так як це є природньо. Тобто, хто бував на Заході, бачить, що завжди в галереях, в музеях там надзвичайно багато людей. Навіть зараз у Києві деякі галереї, там, наприклад, Пінчук арт-центр, мають таку чергу, яка просто на всю вулицю, в великій довжині, на кількадесят метрів люди чекають, щоб подивитися. Івано-Франківськ, звичайно, це не є якийсь метрополіс світовий. Але разом з тим ми маємо дуже цікаву публіку. Публіка не має такого виховання, традиції такої, але новітня публіка, яка виростає і форматується, то ми вже спостерігаємо такий якби соціологічний зріз маємо в нашій галереї, то ми помітили, що до нас приходять, як правило, люди інтелектуальні. Тобто з середнього віку люди, то це так званий middle class, люди середнього віку, які мають якісь свої бізнеси. Як правило, це люди, які пов'язані з інформаційними технологіями, айтішники, комп'ютерщики, програмісти. Люди старшого віку, які до нас приходять, то це, як правило, або викладачі-пенсіонери, або пенсіонер, або викладачі старшого віку, наприклад, медичної академії, інституту нафти і газу, мається на увазі технічний університет. Так. І що я зауважив, що ці люди приходять і вони активно включаються в розмови, і причому вони в контексті, що відбувається, вони навіть знають імена, чи розуміються, певно, в тематиці представлених творах, що мене це дивує. А молодь, ну, як правило, молодь любить між собою якось так гуртуватися і знаходити собі якісь окремі території, але до нас приходять, як правило, люди, ну, скажімо так, більш завжди ексцентричні, але дуже цікаві, уважні. І що їх всіх об'єднує? Вони, коли виходять з наших виставок, з наших подій, вони всі якби зворушені, вони дуже дякують, і вони кажуть, що це насправді дуже важливо, що в Франківську є така зараз територія.
Ну, таке, можливо, складне питання. Якщо говорити про підтримку держави і місцевої влади, ви десь в паралельних площинах чи десь все ж таки розраховуєте частково на неї зараз? Ну, дивіться, створення музею, навіть не музею, а Центру сучасного мистецтва, зініційовано свого часу колишнім директором Анатолієм Звіжинським, який взагалі взяв на себе весь цей огром підняття юридичної сторони, провадження, який закінчився відтак реалізацією конкурсу на посаду директора зовсім з іншим результатом, очікуваного для більшості, все-таки призвів до того, що нам важливо, людям, які організувалися в громадські об'єднання, ініціатива ЦСМ, важливо, аби не було якихось перешкоджань, ну, наприклад, палок в колеса. Ми залюбки очікуємо і надамо всю інформацію, таку цікаву, освітню, дидактичну, як розуміти, як сприймати сучасне мистецтво, що з ним робити, навіть людям, які представляють владу. Інша справа, що вони є насправді дуже зайнятими людьми, ну і так, щоб ми могли зустрічатися з більшістю цих людей у нас в галереї, то це так, напевно, ще не прийшов час. Ну, але розраховуйте, можливо, на підтримку, я не скажу фінансову, можливо, десь від спонсорів, меценатів чи міжнародних грантів, тому що зрозуміло, що це проект не дешевий, він все одно потребує якихось фінансових затрат. Безумовно, справа в тім, що безумовно, коли ми говорили з людьми, які цікавляться тим, що ми робимо, ми кажемо, подивіться, ми дорослі люди, за нами є певний досвід в цій галузі, і хіба це комусь може бути цікаво, що така кількість творчих людей просто сидять і нічого не роблять, і знаходяться люди, і партнери, які кажуть, ви знаєте, ви маєте рацію, у вас є сенс підтримати, ми будемо підтримувати, скільки там зможемо, але нам так само потрібно якось вчитися здобувати якісь кошти, якісь, можливо, так, гранти писати на реалізацію тих чи інших проєктів. Ми це робимо, намагаємось, вчимося того, чого ми ще не знаємо. Ну, одним словом, це зараз все в розвитку. Маємо надію на наші хороші спільні перспективи. Я дякую вам за цікаву розмову. Сподіваюся, що, можливо, коли вже буде перший рік діяльності галереї, ми поговоримо, буде більше здобутків. Хоча перспективи зараз дуже позитивні. І запрошую всіх глядачів наших завтра прийти на цікавий перформанс. Дякую. Запрошую вас так само до нас в галерею глядачів теж. Дякую. Поки що робимо паузу на програму «Вісті». З глядачами побачимося о 18:10. Будемо говорити про підсумки сесії Івано-Франківської обласної ради. Запрошуємо вас до інтерактивного спілкування. Наші студійні телефони вже будуть працювати, тож о 18:10 долучайтеся до спільної розмови.